Вітаю, це парламентський телеканал «Рада», програма «Актуальна сьогодні» та я її ведучий Кирил Горбатюк. Про медіацію, її особливості та застосування на практиці говоритимемо в нашій студії. Вітаємо гостей програми: Олена Степаненко, медіатор, голова правління ГО «Інститут альтернативних рішень». Вітаємо вас. Доброго. А також Маркіян Варивода, медіатор, керівник ГО «Простір без суду». Вітаємо вас. Вітаю. Вітаємо вас, панове, і переходимо до першої теми. Тож, Верховна Рада ухвалила закон про медіацію. Таке рішення підтримали 302 народних депутати. Документ на законодавчому рівні закріплює можливості проведення процедури медіації, яка полягатиме у добровільному позасудовому врегулюванні конфлікту шляхом переговорів між його сторонами за допомогою медіатора. Народні депутати сподіваються, що закон допоможе розвантажити суди і дозволить вільніше дихати бізнесу. Так що ж насправді стоїть за визначенням медіації? Медіація – це один з видів альтернативного врегулювання суперечок, за допомогою якого можна вирішити спір або конфлікт без звернення до суду. Цей процес відбувається із залученням посередника – медіатора, який допомагає сторонам конфлікту налагодити процес комунікації, проаналізувати конфліктну ситуацію так, щоб було знайдено конструктивний варіант рішення, який би задовольняв усіх учасників конфлікту. Тож, панове, і на вас, як на професіоналів, як цей закон буде впливати? І розкажіть, можливо, про медіацію, про роботу медіатора з професійної точки зору. Пані Олено, можливо, ви? Так, дякую. Перше визначення, деяке ми щойно побачили, глядачі мали можливість почути. Воно чудово дійсно відображає ті можливості, які відкриваються на сьогоднішній день, які держава тепер фактично легалізувала і показала суспільству про те, що є нові можливості в правовому полі. І це дозволить зробити дуже багато кроків, які, в свою чергу, дозволяють побачити, які варіанти рішень можуть бути віднайдені ще на етапі до подання або навіть звернення до суду. Як можна попередити врегулювання ситуації, яка може бути історія в тих сторін, які на момент появи конфлікту, наприклад, відчувають, що існує вже непорозуміння, і з цим порозумінням можна впоратися і самостійно. Тобто держава наразі показує, що відповідальність за ті рішення, які прийматимуться в суспільстві, самі сторони мають вже можливість це здійснювати і втілювати. Тож, пане Маркіян, як законопроект буде впливати на вашу роботу, як на професіонала? На нашу роботу законопроект буде впливати, я думаю, дуже позитивно, тому що він дає правову підставу для нашої роботи. А що було до цього законопроекту? До цього законопроекту був ряд нормативних актів, які стосувалися певних суспільних регулювань, суспільних відносин, там сімейні, соціальні спори, які дозволяли використовувати медіацію. А на сьогоднішній момент ми маємо вже нормативний акт, я надіюся, що його президент підпише. І ми зможемо на сьогоднішній момент вже пропонувати медіацію як таку процедуру, яка передбачена чинним законодавством. І це викличе більше довіри у громадян до цієї процедури. Тому що вони будуть розуміти, що є нормативний акт, який регулює таку діяльність. І що це, як Олена зазначила, легалізована вже процедура альтернативного вирішення спорів. У свою чергу громадяни також отримують новий вид врегулювання спорів. До цього вони могли тільки судом або самостійно домовитися, або через медіаторів. А на сьогоднішній момент вони вже мають цей інструмент в правовому полі, як закон, який дозволяє звертатися до процедури медіації. А чому виникла потреба у медіаторів в нашій країні і як давно?
Потреба, мабуть, існувала завжди. І взагалі, якщо навіть історично подивитися, то медіація – це те, що навіть в давніх книгах згадується. І це та процедура, яка якимось чином, да, на жаль, сьогодні знову починає відновлюватися, але сказати, що її не існувало до цього, мабуть, було б некоректно. Не було дозволу для нашого суспільства і підтвердження того, що держава буде визнавати такі підходи в регулювання, як такі, які є безпечними, як такі, яким можна довіряти, і як такі, які дозволяють в швидший спосіб з більшим акцентом на свої потреби та інтереси віднайти рішення, ніж воно було б нав'язане або ніж воно було б поставлено перед фактом для сторін. Дивіться, наразі суди завантажені справами. Чи допоможе медіація змінити ситуацію і розвантажити суди нашої країни, пане Маркіян? Я гадаю, що ситуація може бути позитивною, і частина судів, частина справ, вірніше, може бути передана на медіацію, за результатами якої можуть бути укладені угоди про врегулювання спору за допомогою медіації або мирові угоди. Пані Олено, будь-які питання конфлікту підлягатимуть розв'язанню через медіацію, чи є певна кваліфікація? Коли ми говоримо про можливість звернення до процедури медіації, важливо врахувати те, що медіація як процедура передбачає низку принципів і підходів, коли і як вона може бути застосована. Одним із підходів – це є добровільність, добровільність сторін звернутися до цієї процедури, і це є ключовим моментом, коли сторони, бачачи, що на якийсь момент їм важко або є певні перепони для того, щоб врегулювати цю ситуацію самостійно, вони добровільно надають згоду на участь процедурі. Це один з важливих факторів. Далі вже розглядається ситуація, яка може бути врегульована. І тут, звичайно, в рамках медіації ситуація, яка вирішується, вона і медіатор, він для того і існує в цій площині, щоб допомогти сторонам віднайти таке рішення, яке не буде виходити за правові межі. Тобто є один з етапів медіації, коли медіатор допомагає перевірити сторонам, чи є це рішення таким, що його можна буде потім втілити на практиці. Дякую. До цього я додам ще трішки інформації, зокрема про сфери застосування медіації. Медіація може застосовуватися у будь-яких конфліктах або спорах, які виникають у цивільних, сімейних, трудових, господарських, адміністративних правовідносинах, а також кримінальних провадженнях. Для цього мають бути укладені угоди, де фіксується примирення між потерпілим та підозрюваним або обвинуваченим. Також медіація може примінитися і в інших сферах суспільних відносин. Разом з тим, медіація не застосовується у випадках, що впливають на права і законні інтереси третіх осіб, які не беруть участі у медіації. Тож, панове, виходить, що сфера застосування медіації досить широка. Чи є все-таки певні обмеження для вирішення спорів через медіацію, пане Маркіян? Обмеження, які спори можуть бути вирішені, це насамперед встановлення різного роду юридичних фактів. Це є прерогатива суду. Решта конфліктів, які виникають між фізичними особами або між юридичними особами, можуть бути скеровані до медіатора і врегулюватися за допомогою процедури медіації. Чим добре, що існує, що прийнятий закон? Тим, що він дає можливість вже взаємодії медіатора із судовою гілкою влади. Тобто суди вже будуть мати інструмент або для того, щоб приймати документи від медіатора, що такий-то спір був врегульований за допомогою процедури медіації. А ось на якому етапі можна звертатися за допомогою медіатора? На будь-якому етапі можна звертатися за допомогою медіатора. Головне є те, що сторони висловили своє бажання. А от якщо справа вже перебуває на розгляді в суді, тоді як?
пані Олено? Сторони мають можливість, до речі, якраз от цей один із дей з моментів, який також на даний момент він прописаний в законі, що якщо навіть справа перебуває в суді, сторони мають можливість, і тепер в суду є законні на це підстави, як обґрунтувати, для чого і як направити сторони, наприклад, або порекомендувати звернутися до медіації, або у разі виявлення сторонами бажання зробити перерву в засіданні для того, щоб сторони мали можливість врегулювати цю ситуацію. І цей, до речі, момент, він якраз і відповідає і зобов'язанням нашим з приводу і тих директив, які Україна мала би імплементувати в рамках і угоди про асоціацію. Тобто це ми і в хвилі виконання і своїх міжнародних зобов'язань робимо. А ось чи можна буде застосовувати медіацію на рівні виконання рішень суду? З приводу, коли вже є рішення суду, сторони, наприклад, можуть зіштовхнутися з ситуацією, коли вони звертаються, наприклад, до виконавчої служби, виконавча служба намагається втілити рішення, так би мовити, щоб воно вже було реалізоване. Але якась сторона через якраз те, що вона не погодилася, бувають такі нерідко випадки з тим рішенням, вона буде, наприклад, може чинити якийсь опір. В цій ситуації до медіації можна звернутися не з метою того, щоб якимось чином змінити рішення суду, ні. А з цією метою, щоб дозволити сторонам все ж таки, можливо, сприйняти рішення і віднайти ті моменти, ті переваги, які дозволять їм його або виконати, або ж, виконати рішення, і в подальшому вибудувати таку модель взаємодії, щоб їх цей судовий процес, який відбувся, негативно не впливав на подальші кроки. Тож, пане Маркіян, як би іронічно не звучало, ви як керівник ГУ «Простір без суду», то все ж таки медіація – це простір без суду чи навпаки? Ну, я б сказав, що медіація – це безпечний простір для сторін, які хочуть або намагаються врегулювати конфлікт, непорозуміння або спір. І тепер конкретніше про медіатора. Медіатором може бути фізична особа, яка має вищу освіту та пройшла базову підготовку у сфері медіації в Україні або за її межами. Натомість медіатором не може бути людина, яка має судимість, що не знята чи не погашена, або особа, що визнана судом недієздатною. Пропоную послухати, що говорили депутати про кваліфікацію і підготовку медіаторів під час ухвалення цього документа. Чіткими є вимоги до спеціальної підготовки, віку, освіти, практичного досвіду медіаторів, а положення щодо навчання базовим навичкам медіації взагалі є конфліктними. Наприклад, у статті 10 базова підготовка медіації здійснюється за програмою не менше 90 годин навчання, в тому числі 45 годин практичного. А у прикінцевих і перехідних положеннях передбачено, що медіаторами також визначаються особи, які до набрання чинності цим законом пройшли навчання базовим навичкам обсягом не менше 48 годин. Не підтверджується також це спеціальними сертифікатами. При цьому проєкт не визначає, які саме базові навички в цьому обсязі повинен знати медіатор. Тож, пане Маркіян, враховуючи ваш досвід як медіатора, чи ви погоджуєтеся з таким визначенням, що ретельніше слід підходити до підготовки медіаторів? Як ви можете прокоментувати виступ? Ну, на сьогоднішній момент в Україні існує кілька шкіл, які готують медіаторів базовим навичкам медіації. І у кожної школи свої години, від 48 годин і більше. Основне для медіатора – це розуміння основ, тобто, тому так і вони називаються – базові навички медіатора. Те, що пропонується в законі, пропонується якраз 48 годин теорії і 48 годин практики. Практика – це відпрацювання навичок, які були надані на теоретичному курсі. І ці навички якраз є дуже важливі для медіатора, тому що основною, я б сказав, базовою навичкою медіатора – це його нейтральність. Нейтральність до спору, нейтральність до конфлікту. Коли
медіатор не сприймає і не приймає сторін у конфлікті. Він є нейтральним. І це якраз те, чому приділяється увага на навчання. Плюс інші інструменти медіатора, які надаються під час навчання. З приводу того, як зазначив шановний пан депутат, що приймаються до уваги ті медіатори, залишаються медіаторами, які мають менше, ніж 90 годин, ну, я вважаю, що це компромісне і правильне рішення, бо на ринку є багато медіаторів, в яких є 48 годин навчання. І їхня кваліфікація достатньо висока. А з моменту вступу в силу закону про медіацію, звичайно, що вже повинні бути якісь єдині правила. Пані Олена, тож все ж таки, з вашої професійної точки зору, хто може стати медіатором? Медіатором може стати, в першу чергу, та людина, яка виявляє бажання навчитися і опанувати цю професію. Тобто, як ми кажемо про добровільність для самої процедури, так само і про добровільність для того, щоб стати спеціалістом в цій сфері. Водночас, для того, щоб опанувати і дійсно вважати себе медіатором, бажано пройти і базовий напрямок навчання – це вивчити алгоритми, зрозуміти, як вони впливають, як вони взаємодіють і як вони дозволяють вибудовувати процес. Це людина потрібно і самотужки це опанувати, чи все ж таки є якісь інституції для цього? Для цього є декілька шкіл, да, про які сказав Маркіян. Вони допомагають опанувати цей інструмент, вони допомагають відпрацювати алгоритми, і в подальшому надзвичайно багато залежить ще і вже від самої людини. Бо тут акцент варто пробити не стільки на проміжку, да, часу навчання, скільки на тих знаннях, які людина може опанувати, і на тому, як вона має можливість їх відпрактикувати. Чи варто очікувати те, що буде така спеціальність в університетах і для того, щоб навчали більш профільно цьому медіації? На мій погляд, навчання медіації – це все ж таки вивчення алгоритму, алгоритму, який дозволяє інакше вибудовувати модель комунікації. Чи варто з цього робити саме от довготривалий навчальний курс, це дуже таке питання дискусійне, в залежності від того, що в цей курс буде входити, і які знання ті, хто будуть вибудовувати, наприклад, такі довготривалі програми, вони будуть намір передати. Пане Маркіян, якщо людині, нашому співвітчизнику, потрібна допомога медіатора, як можна знайти на рахунок відповідних реєстрів, чи є вони і як вони працюють? На сьогоднішній момент реєстри ведуть ті організації, які надають послуги медіації. Тобто організація послуг медіації. Чи багато зараз таких? Ну, достатньо багато є. І кожна організація має свій реєстр. Він різний. Від двох і більше медіаторів. Також інституції, які навчають медіації, також ведуть свій реєстр, тому що в них є свої випускники, і вони також мають дані про медіаторів, яких вони випустили. А от коли з'явилися ці реєстри і коли взагалі розпочалась робота медіації в Україні? Чи на це все ж таки впливав цей законопроект, який ми говорили на початку? Реєстри велися школами давно, оскільки це така статистика для того, кого навчили, кого випустили. Формування реєстрів саме як медіаторів, воно, ну, мабуть, років 5, да, ми можемо сказати, що це десь... Так, організації, які якраз здійснюють надання таких послуг, ведуть свій реєстр, співпрацюють з медіаторами, тому що процедура добровільна, і сторони самі вибирають медіатори, не медіатор сторони, а сторони медіатори вибирають. Тому ті, хто організовують процедуру медіації, вони співпрацюють з медіаторами, яким довіряють, звичайно, які знають як їхню кваліфікацію. І тоді вони пропонують, коли сторони звертаються, вони пропонують медіаторів сторонам, щоб вони могли поспілкуватися з ними, вибрати того медіатора, з ким їм комфортно працювати. Тому що медіація – це
алгоритмічний процес переговорів. І медіатор, і сторони дуже багато спілкуються між собою. І це дуже важливо, щоб сторонам було приємно спілкуватися з медіатором. І це дає змогу якраз вибудувати більші містки довіри до процесу. А чи прописаний рівень відповідальності та контролю за діяльність медіаторів, пані Олена? Даний законопроект, точніше, ну, да, поки що ми не бачили фінального тексту, він прописує деякі моменти. Водночас є і важливе, на що варто звернути увагу, це те, що в медіації є такий принцип, як конфіденційність. І якраз в тексті законопроекту, за який голосували депутати, там прописана особливість того, що медіатор не може бути допитаний з приводу тих моментів, да, які відбувалися під час медіації. Тобто, це як робота з адвокатом. Так, так. І цей момент якраз от зворотня, да, сторона цього, це якраз от відповідальність медіатора у разі порушення цього принципу. З іншої сторони, позитивний момент цього положення, це якраз те, що це може дозволити сторонам більше сформувати довіри до цього інституту медіації, до свого медіатора безпосередньо, якого вони оберуть для врегулювання ситуації, і забезпечить і медіатору безпеку, да, середовища, коли він матиме можливість задавати такі запитання і вибудовувати так процес, щоб якомога ефективніше допомогти сторонам віднайти рішення. А ось як медіація функціонує за кордоном, пане Маркіян? Можливо, все ж таки якийсь досвід Україна черпала для з інших країн? Різні країни мають різні підходи до впровадження медіації на своїй території. Десь вона є обов'язкова, десь вона є добровільна. Обов'язкова – це коли суди не пропонують, а заставляють прийти процедуру медіації. Лише після цього вони можуть прийняти документи до судового розгляду. В деяких країнах є вибір альтернативний. Хочеш до медіації – звертаєшся, хочеш – до суду зразу звертаєшся. Україна брала досвід з багатьох країн, в тому числі і з Польщі намагалася частину взяти, з Великобританії, з американської моделі, адже мені здається, що американська модель була більш впливовіша, тому що дуже багато було проєктів, які пов'язані з популяризації медіації. І вони були вкладені в норми закону. Пані Олено, якщо ми говорили, повертаючись до української медіації, якщо ми говорили про адвоката і про медіатора, чи можливо їх порівняти і як? Порівнювати це зовсім інше не бажано, оскільки основна роль адвоката – це правозахисна. Тобто дозволити і забезпечити, гарантувати збереження порушених прав, відновлення порушених прав. І це трішки інша роль і процесуальна. Медіатор же, його фокус уваги на інтереси сторін. І він в правовому полі також дозволяє сторонам віднайти рішення. І тут якраз ми завжди акцентуємо увагу на тому, що медіатори та адвокати, їх не варто протиставляти, чи вони взаємозамінні. Ні, ні в якому разі. Вони якраз доповнюють один одного. Якраз за допомогою медіації сторони можуть віднайти рішення, а адвокат може допомогти скоригувати і врахувати особливості і нюанси законодавства, в якому сторони бажають досягти рішення. Чи може одна людина слугувати і адвокатом, і медіатором, але в різних ситуаціях, певно? Якщо це абсолютно різні сторони, якщо це не пов'язані між собою, то людина може змінювати роль і може в ситуації з абсолютно різними сторонами бути в ролі когось
адвоката для якоїсь зі сторін, але з цією ж стороною в цій самій ситуації не бажано, скажімо так, да, ну, чому кажу не бажано, бо ми ще не маємо підписаного закону, але взагалі поєднання таких ролей, воно нівелює нейтральність, нівелює упередженість, неупередженість, а якраз для того, щоб фахово це зробити, медіатор і його цінність якраз в тому, що він не виносить рішення, він не встановлює, хто правий, хто ні, він якраз дозволяє сторонам побачити ситуацію під іншим кутом і віднайти рішення, яке їм буде прийнятне і вигідне для втілення. І ще такий, знаєте, важливий момент хочу для того, щоб на нього звернули увагу, що медіація, вона ні в якому разі не є заміною, там, наприклад, там, того ж звернення до суду. Ні. Це один із варіантів того, як учасники завдяки санкції держави мають можливість віднайти це рішення. Дякуємо вам, панове. Дякуємо. Дякуємо і телеглядачам, що залишаєтеся разом із нами. У гостях у нас були Олена Степаненко, медіатор, голова правління ГО Інститут альтернативних рішень. Дякуємо вам. Та дякуємо. Маркіян Варивода, медіатор, керівник ГО «Простір без суду». Дякуємо і вам, пане Маркіян. І до нових зустрічей, шановні телеглядачі.